Шостий рік поспіль у Запоріжжі відбувається виставка-конференція продуктів сільськогосподарського виробництва та їхньої переробки. Цьогоріч через карантинні обмеження учасники заходу демонстрували свої надбання на вулиці. Запоріжець Рашид Акакішиєв разом з родиною вперше презентували мед та вироби з нього на такому заході. Чоловік каже, минулого року був гостем, тоді й почав мріяти про участь. Поставив перед собою ціль, щоб надати. Поставив собі за мету взяти участь у цьому ярмарку, і цьогоріч мрія збулася. Взагалі, з медом я багато їздив по Україні, а на такій виставці тут вперше. Взагалі, зараз тяжко з карантином, але мені тут сподобалося. Місця організовані, все продумано, людей підходить багато, а ось купують мало хто, але я думаю, що це через карантин. Володимир Шпак з міста Карлівка Полтавської області втретє бере участь у такому заході. Цьогоріч привіз 110 нових сортів винограду. Загалом в колекції має близько 500. Виноградарством захоплюється з 1987 року. Каже, цього року серед відвідувачів популярністю користувався сорт «Мінор». В основному займаємося, в першу чергу, новинками. Хочемо ділитися з людьми, показуємо їх, демонструємо, які вони. Єдине, тільки на даний момент, звісно, по цьому року все відстає в сроках достигання, то тут, звісно, ми Полтава все-таки набагато північніше, ніж Запоріжжя, трошки відстаємо, але, тим не менш, є що показати, хоча б зовні, як він виглядає. Хоча багато сортів вже на цей період вже готові. Дуже цікавляться, але з минулими роками, звісно, із-за коронавіруса менше людей, чисто відвідувачів менше. Ну і самих учасників теж трішки менше. Відвідувач Павло Завгородній села Булахівка Павлоградського району Дніпропетровської області їздить на таку виставку щороку, аби набратися досвіду, дізнати щось нове та підтримати колег. Чоловік також вирощує виноград, має близько 100 сортів, але взяти участь у виставці поки не наважується, зазначає він. Посмотрим по погоді. Це вже ж погоди не було. Морози, мороза. Те, що, звісно, якщо морозів не було, красота була. А так, красоти нема. Як відмітите, в цьому році менше людей, менша активність, чи, можливо, така, як і в минулі роки? Менше. Менше, да. Прошлий год просто завались. Людей набагато більше, і качество урожаю, і всього набагато-набагато більше. Цьогоріч, за словами організатора виставки конференції «Золоте агроно України-2020» Дмитра Гордейчука, участь у заході взяло 62 фермери з різних куточків України, зокрема з Херсона, Кропивницького, Черкаської, Донецької, Одеської та інших областей країни. По завершенню виставки учасники отримали нагороди в декількох номінаціях. Запорізька область відзначається неймовірно смачним виноградом, велика кількість тут лозоводів і селекціонерів, які досить вдалі роблять свої сорти, які користуються попитом по всій Україні. Тому традиційно виноградарі з'їжджаються сюди, щоб помірятися силами. Маргарита Галіч, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.